Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Так, доброго ранку раз, Це сніданок, і у нас зібралося багато купа питань. Геополітичних, не люблю це слово, але разом з тим є кілька лякав, яких треба розмінчати або підтримати. Більше половини українців бояться втратити безвіз. І це факт. Таке опитування провела соціологічна група рейтинг. Страх є. І причини цього страху давайте відверто не абстрактні. Єврострбували рішення Конституційного суду щодо незаконного збагачення, точніше, закриття е, е, даних декларацій. Та. от, власне, чи захищений безвізовий режим з Євросоюзом і чи. Вплине якось результат виборів е, у Америці на Україну? От просто зараз обговоримо з міністром закордонних справ Дмитром Кулєбою. Ранок добрий вам. Доброго ранку. Я вже плутаюсь. Доброї ночі кажу американцям, які на особливому зв'язку. Доброго ранку всі вже тут в Україні зібралися. Е, давайте я просто не можу з цього не почати. У вас тепер у родині політичне поповнення? Політичне е, як вам взагалі два політика в одній хаті. Ну все ще зустрічаємося в кімнатах. Мирно, мир, мирно спілкуємося, снідаємо, обідаємо, іноді вечеряємо. Так, що, в принципі, поки що радикальних змін в житті не відбулося. Е, так, хто не знає про що я навіть зараз говорити не буду. Будь ласка, заходьте на сторінку тракуляби. Там все дізнаєтесь, е, можна стежити ще і за цим реаліті-шоу вашим, так е, ну, а чи ні? Е, давайте все таки я думав почати з Конституційного суду. А почну все таки з Америки, е, тому що зараз такий нерв, е, і всі про це говорять. І говорять, ось як Модно говорити, що там. Прийде Байден, наприклад, та буде Україні трошки легше. Прийде Трамп, там буде Україні там трошки гірше, Або навпаки. А давайте відверто: обидва і Трамп, і Байден, вони оскомлено набили їм Україну. Один ледь імпічмент не отримав від України, інший отримав величезний скандал. І просто асоціативно, чисто асоціативно, Україна це щось таке, що просто б'є оскомлено. У нас не буде з цим проблем. Так, а ну давайте на позитив. Може з вами ранкове да. шоу. Ми маємо людям створювати гарний настрій. Ну, тільки не, Правдивий, не реальний, правдивий, позитив, правдивий да, реальний позитив. Правдивий, давайте. реальний позитив. Дивіться, я пропоную, в принципі, не дивитися на Україну як проблему. Україна це можливості. З кожною країною є ті чи інші питання. Є позитиви, є там якісь проблеми. У нас от вчора ми з Сіліконовою долиною підписали меморандум про взаємодію з компаніями в Сіликоновій долині. Наш посол США проводив брифінг, проводив розмову з українськими експортерами, які хочуть продавати товари в США. Є позитив. Я запевняю вас, що незалежно від того, хто стане президентом США, у нас все буде нормально у відносинах з Америкою. Тому що наші відносини ґрунтуються на чомусь більшому ніж персоналі конкретного президента. Вони ґрунтуються на двопартійній підтримці, тому що Україну підтримують і в демократичній партії, і в республіканській партії. Тому хто б не був президентом, ну плюс-мінус якісь особисті речі можуть бути, але системно у відносинах України з Сполученими Штатами все буде нормально, і ми будемо для цього багато працювати. А хто буде? Я прогнозую. Починається. Ну, Ви хочете, щоб уграємося. я зірвав всі не дипломатичні ігри. Зіграв всі зірвав всі світові заголовки і став першим міністром закордонних справ у світі, який сказав, хто став президентом. Виспалася, виспалася. Ну цікаво людям. Слухати там американські гірки. Там отак. От вчора один одна ситуація, сьогодні інша. Я можу спрогнозувати тільки те, що ця боротьба на виборах завершиться. В юридичній площині, тому що очевидно, що е, настільки там коливається ситуація, щільно, що будуть судові справи, будуть розглядати голосування. Mm -hmm. Mm -hmm. Але я переконаний, що американський народ зробить свій мудрий вибір.